Бажаю здоров'я, шановні українці. Повернувся із нашої Сумщини. Сьогодні був в Охтирці, в Тростянці, в Сумах, на позиціях наших прикордонників. Враження особливі, регіон поруч із ворогом, загроза постійна. Обстріли нашого прикордоння постійні, але життя. Наші люди, очевидно, сильніше будь-яких страхів. Відновлення триває, бізнес поступово повертається, люди відбудовують життя. Мав честь передати Охтирці спеціальну відзнаку міста-героя, міста, яке своїм опором допомогло врятувати Східну і Центральну Україну, привітав Тростянець із річницею звільнення від окупантів, провів нараду із представниками місцевої влади і Сумщини, і Чернігівщини. Є питання, які потребують вирішення, будуть вирішені. Провів нараду з командувачами, які відповідають безпосередньо за захист Сумщини і Чернігівщини. Особлива розмова із головою прикордонної служби про захист Сумщини та інших наших областей, про посилення прикордонників, які разом з усіма силами оборони воюють на передовій. До речі, хочу сьогодні відзначити наших воїнів Луганського, Краматорського і Донецького прикордонних загонів, які результативно нищать ворога на Бахмутському, на Лиманському, на Авдіївському напрямках. Дякую вам, хлопці, дякую окремо мінометним розрахункам і аеророзвідці наших прикордонних підрозділів на донецьких напрямках. Молодці, молодці воїни. Звичайно, дякую Сумському прикордонному загону, саме їх сьогодні відвідав, мав честь поспілкуватись, підтримати міцні позиції по всьому кордону із державою-терористом. Це наслідок міцності конкретних наших людей, які готові будь-якої миті захищати кордон. Сьогодні є рішення Франції, парламенту Франції, який визнав Голодомор геноцидом українського народу. Я дякую за цей принциповий і справедливий крок, за поширення історичної правди на ще одну європейську державу. І ще одне. Я хочу сьогодні подякувати кожному і кожній, хто за покликом свого серця в різних країнах, на різних майданчиках, різними словами, але однаково чесно і сильно нагадує світу, що російська агресія може закінчитись значно швидше, ніж про це іноді говорять. Швидше, якщо світ буде швидшим, якщо світ буде рішучішим. Зруйновані українські міста і села вздовж кордону держави-терориста, постійний шантаж Росії і погрози знищити життя ще й в інших країнах, постійна відмова від повернення справжнього миру та знущання із базових міжнародних норм. Все це достатні причини, щоб тиснути і боротись, щоб не шукати компромісів і дбати про цінності світу реально. Реально. Щодня здобуваючи результат для свободи, щодня здобуваючи результат для миру, щодня примушуючи Росію до втрат. Я дякую усім, хто допомагає Україні, слава усім, хто зараз в бою проти терору. Слава Україні!